це було його бажання. Він хотів, він довго чекав цього. Він розумів, куди він йде справді. Тобто ця людина, вона безстрашна просто. Це справжній герой України. Я постійно з ним був на зв'язку, переписувалися завжди. Єдине, що я завжди питав, як справи, він відповідав живий. Ось це головне, що я завжди чекав, коли писав йому. Ще з дитинства пам'ятаю, як ми приїжджали в село разом, грали в футбол. Він вболівав за Арсенал завжди. І завжди можна було годинами просто спілкуватися з цією людиною, тому що він з дитинства ще був такий дуже як мудрий насправді. Він міг порадою допомогти. Ось це найголовніше. Тому я дуже люблю його, і він завжди буде з нами. Він завжди ось в нашому серці. Упокой душу спочилого новопредставленого раба твого, убієного воїна Олександра. У місті світлім, у місті кітуче, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зіткання. Така людина, яка завжди була в центрі подій, можна так сказати. Куди треба їхати сьогодні? 200, 300, 500 кілометрів Сашко завжди був готовий. Якщо треба ночувати, якщо треба вночі кудись їхати, Сашко був завжди такий. Я не казав: Сашко, куди ти поспішаєш завжди жити, летіти? А він казав: я не можу сидіти, поки хтось там працює чи щось робити. І був така людина, мені буде дуже його не вистачати. Человек твердый, уверенный, исполнительный, открытый, общительный. Очень много развозил пакетов по малоимущим людям, по инвалидам, по ветеранам спорта. Всегда Саша был первый приезжал, последний уезжал, брал больше всего пакетов. Саша молодец был. В тот момент все помогали, но Саня, кроме всего, был достаточно добрым и отзывчивым человеком. По крайней мере, так о нем отзываются, кто его намного больше знает, чем я. Ну и у меня за несколько месяцев совместной работы не было с ним каких-то конфликтов или недопониманий. То есть он вовремя приезжал и все, что нужно, делал.